ми розуміємо, що взимку самим критичним буде це опалення. Але найдовше це саме це перевантаження палива, тому що воно повинно там все охолонути. Це дуже такий складний процес. Як енергетик, я розумію, що Україні потрібні потужності. Зараз можна вірити будь-яким оцінкам, навіть найстрашнішим, тому що росіяни продовжують обстрілювати нашу енергетику. Вітаю, це подкаст «Поговоримо» від фактчекінгового проєкту «VoxCheck». Мене звати Ліана Шуліка, і сьогодні говоримо про блекаути, енергетичну кризу і про те, з чим нам з вами жити найближчим часом. Сьогодні говоримо з експерткою з енергетичної безпеки Київського аналітичного центру «Діксі Груп» Оленою Лапенко. Добре. Олено, вітаю. Найбільш поширювана сьогодні цифра в контексті енергетичної кризи – це 4 години. Мовляв, якщо світло буде взимку і восени 4 години, це ще добре. Які оцінки станом на зараз і чи можна взагалі вірити подібним оцінкам, зважаючи на те, що Росія продовжує нас обстрілювати? Зараз можна вірити будь-яким оцінкам, навіть найстрашнішим, тому що росіяни продовжують обстрілювати нашу енергетику. Вони обстрілюють зараз не тільки там об'єкти «Некокренерго», як це було минулого року в основному. Вони почали з весни дуже потужно обстрілювати нашу генерацію, зокрема теплову генерацію, гідрогенерацію. І зараз вже йдуть такі комплексні атаки, коли йдуть і на енергосистему, на підстанції, і на генерацію. Тобто, що буде далі, невідомо, тому що ці обстріли не зупиняються ні на день. Який об'єм взагалі потрібен Україні для нормального функціонування і який об'єм із цього знищила Росія? Зараз я як експерт знаходжусь в дуже складному становищі, тому що дуже багато даних, вони є закритими. Ми можемо робити тільки наші власні припущення. От з цікавого, у нас є ресурс у нашого аналітичного центру Energy Map, де ми збираємо всі дані, які є в доступі по енергосектору. І у нас там є дані по балансу енергосистеми, починаючи з 2014 року. І ось тоді споживання було десь в зимовий пік, десь порядка 25 гігаватт по всій країні, з яких дуже значний відсоток покривали саме тепловою генерацією. Десь 10 гігаватт це було атомної, і інша була гідроенергетика. Станом на зараз споживання дуже сильно знизилось, впало із-за війни, із-за того, що частина території окупована. І ми оцінюємо так, що якщо минулого року ми мали падіння споживання десь на 30%, до воєнного 21-го року, то зараз ми вже маємо з цими обмеженнями всіма, ми маємо десь порядка 5-10%. Тобто це десь 10, максимум 11 гігаватт. Тобто в порівнянні з 14 роком це майже 2,5 рази. Тобто зараз ми в основному покладаємося на атомну енергетику, так? А зараз відсоток атомної енергетики великий. З цих 10 гігаватт у нас 1,7 гігаватта є імпорту. Проте навіть з імпортом, ми бачимо вже в новинах, що навіть з імпортом зараз є проблеми з його доставкою, бо це йде з західної частини країни, повинні доставити цю електрику на східну частину або в центр. І із-за цих обстрілів підстанції «Некокренерго» є обмеження з передачі такої потужності. Також потужність атомних станцій, вона зараз обмежується ремонтами. 2, 3, іноді 4 енергоблоки ці ремонти накладаються, і вони не здатні виробляти електричну енергію, відмикаються від мережі. Тому навіть якщо ми маємо ці 7,6 гігаватта доступної потужності на атомних станціях, ті, що ми контролюємо, то в мережі це 4-5 гігаватт, тобто половина десь. Чи можете простими словами пояснити, навіщо потрібна ось ця профілактика і ремонти на АЕС? Тому що дуже багато дивних коментарів в мережі можна зустріти, мовляв, навіщо в такі складні часи закривати на ремонт АЕС тощо? Найголовніше – це паливо. Тому що якщо ми маємо теплову електростанцію, то вугілля в котел подається постійно. Тобто там працює конвейер і вугілля туди йде. Якщо це газова станція, то газ подається так само, і ці паливні збірки –
вони повинні перевантажуватись, це паливо перекладається. Також обладнання, ну, будь-яке, автобус, да, потребує обслуговування, автомобіль потребує обслуговування, так само і обладнання на електростанціях також потребують обслуговування. Але найдовше – це саме це перевантаження палива, тому що воно повинно, ну, там все охолонути, це дуже такий складний процес. Тому ці ремонти тривають не 3-5 днів, а набагато довше. Як ви вже сказали, Росія знищила дуже велику частку теплової генерації, пошкодила гідрогенерацію. Як, на вашу думку, має змінитися структура енергосистеми України зараз? Яка це має бути генерація? І, можливо, це там має бути менша потужність, але її має бути там вона в різних місцях тощо? Так, зараз дуже активно всюди говорять про саме децентралізацію нашої енергосистеми. Це правильний, єдиний правильний підхід. З цим погоджуються всі експерти і урядовці. Зараз Україна працює, закінчує працювати над розробкою національного плану з енергетики та клімату. До речі, наші експерти з Dixie Group також були залучені до розробки цього плану. Він вже от-от повинен бути затверджений. І там складаються основи саме енергетичної безпеки, зеленої трансформації. В чому важливість цього плану? Тому що він передає дуже багато повноважень на місцевий рівень. І зараз також Україна, згідно з законом про енергоефективність, повинна проконтролювати, щоб всі громади зробили свої плани з енергоефективності, які повинні стати частиною цього НПЕК, цього плану енергетики та клімату, щоб воно між собою мечилось, як то кажуть, да, одне одному відповідало. І саме тоді оця програма децентралізації енергетики, вона буде працювати. Бо що таке децентралізація? Да? Це не просто якісь там невеликі потужності, це потужності, які повинні будуватись на всіх рівнях. Тобто, якщо, наприклад, я інвестор, я хочу побудувати якусь станцію, це буде об'єкт промисловий. Тобто, я купую якісь газові турбіни, я їх ставлю десь і просто продаю в ринок цю електрику. Але ж є ще інший підхід, правильно? Є домогосподарства, є якісь об'єднання домогосподарств, якісь, є невеличкі підприємства, які також мають змогу подбати про свою енергобезпеку. Вони можуть зробити собі резервні джерела живлення, надлишки вони можуть в мережу продавати. І це також дуже важлива складова оцієї децентралізації. Тобто не тільки невеличкі промислові об'єкти, але і власна генерація якихось там підприємств, там заводів, або навіть якихось об'єднань домогосподарства, або якихось там власників, не знаю, садових участків, де можна встановити там якісь сонячні панелі або вітряки, або щось таке. Давайте поговоримо про кейс Хмельницького і його когенераційні установки. Відомий, мабуть, вже кейс. В чому його особливості? І чи можна це масштабувати на всі великі міста? І також, чи вистачить нам газу в контексті цього, тому що ці ж установки працюють на газу, і Росія в газові сховища теж, на жаль, цілиться? Це якийсь дуже цікавий, мені дуже-дуже подобається, тому що ще до того, як там почалися робити, це такі проекти вже існували. Є компанії приватні, які просто будують такі невеличкі об'єкти, і вони зазвичай пропонують саме прив'язуватись до оцих котелень міських. Тому що це є чудовий майданчик для того, щоб будувати такі установки. Тобто там вже є підключення до мережі, до електромережі, там є підвод газу, і просто встановлюючи там газову генерацію, газову турбіну невеликої потужності. Там можна встановити сонячні панелі з акумуляторами. Там можна встановити навіть вітряк. Є такі проекти, коли ося територія котельні, і там просто дуже багато різних видів генерації. І воно працює дуже ефективно. Тобто сонячна енергія, вона, ну, дешева, да? Тобто там просто треба оці панелі поставити, і в день, ну, буде електрика. А в пікові години вже це навантаження підхоплюється газовими турбінами. І, наприклад, якщо в місті є там 20 котелень, ми ставимо цю газову генерацію по 5 МВт, наприклад, ця турбіна, то це вже 100 МВт, це вже
тепловий енергоблок на тепловій електростанції. Тобто і 20 котелень – це ж, ну, таке середнє місто, правильно, в Україні. Тобто це проєкт такий дуже ефективний, дуже класний, і просто нам треба знайти кошти для того, щоб такий проєкт реалізовувати. Вони дуже дієві, дуже ефективні. А чи вистачить газу? Чи вистачить газу? У нас є дуже гарні плани по збільшенню видобутку газу. Удари по сховищах, я думаю, що вони все ж таки менш критичні, ніж удари росіян по електриці, тому що все ж таки там трохи простіше обладнання. Наші сховища знаходяться на західній частині країни, тобто росіянам, ну, важче туди дістатись. Тому за нашими оцінками з газопостачанням проблем не повинна бути взимку. І у нас ще залишається опція імпорту газу. Україна ще минулого року стала учасником оцих спільних закупівель, які на рівні ЄС Aggregate EU вони його назвали, і закуповують спільно дуже великі обсяги газу для того, щоб це було гарантовано, щоб це було дешевше, щоб не було цих спекуляцій. І Україна також має змогу долучатись до цих всіх проєктів. Тобто Україна має можливості з імпорту газу. Тому і, до речі, також можна зазначити, що і до цього у нас великі теплові енергоблоки працювали на газу. Бо після того, як росіяни окупували Запорізьку АЕС, у нас також не вистачало потужності, навіть коли вони ще не били так нещадно по тепловій енергетиці. І на державні ТЕС подавався газ за пільговою ціною для того, щоб виробляти електрику. Тобто у нас саме витрати газу і до цього були значні. Просто зараз його будуть споживати не ці великі ТЕС, а більш-менше, які будуть частиною цієї розподіленої мережі. Чи може забезпечити Київ електроенергію, там певна кількість таких когенераційних установок? Ну, наприклад, Київ просто найбільше місто, тому його, Київ, вприклад. Найбільше місто, так. І споживання його можна оцінити десь, ну, до гігавата, я думаю. Але в Києві ми вже маємо генерацію, яка дуже ефективна, вона працює. І навіть якщо без неї, то можна все, якщо будуть кошти на це. Тобто, якщо зараз ми стартуємо з реалізацією цих проєктів, я розумію, що до зими ми вже не встигнемо, бо це дуже такий короткий термін, але до наступної зими ми вже можемо прийти з першими вагомими результатами з цієї програми децентралізації. Зараз, як нещодавно озвучив президент, що ми можемо ввести 1 гігават потужності, дехто може скептично ставиться до цієї цифри. Але якщо ми в цю цифру будемо вкладати не тільки те, що ми побудуємо якісь промислові об'єкти з генерації, але й те, що бізнес зможе собі встановити якусь свою власну генерацію, то, можливо, ця цифра і є реалістичною. Тобто це все, що ми можемо зараз зробити. Але якщо такі плани прийняти, реалізовувати, то вже до наступної зими, тобто півтора року, це буде вже достатньо для реалізації цих таких проєктів за умови наявності коштів або допомоги міжнародної. Яка вартість кіловату може бути на цих когенераційних установках? Звичайно, що газова генерація, вона дорожча, ніж інша, ніж вугільна. У нас вугілля було власного видобутку. Складно сказати, бо залежить від потужності, від якихось характеристик. Приблизно, якщо не враховувати якісь там кошти на обслуговування, десь трошки більше 10 гривень оцінюється за кіловат. Ми зараз маємо тариф для населення більше 4 гривень, а для бізнесу він дуже високий. Зараз підняли прайскепи на ринку електричної енергії, з 3 червня діють нові прайскепи, тобто електрика буде дорожчою. Це зроблено для того, щоб ми могли залучати імпорт всім перетином, щоб ми могли користуватись. Тому ціни будуть зростати, і встановлення власної генерації буде все більш вигідним. Чи можливі малі реактори АЕС в Україні? Теоретично так, але питання тут ще складніше, ніж попередні. Чому? Тому що як енергетик я розумію, що Україні потрібні потужності.
зараз будь-які. Да? Ми заводимо дизель-генератори під кожним будинком. Да? Їдеш, коли все навколо вже ну, не працює, тільки ці генератори чутно. От. Але з точки зору да, громадянина країни, я дуже так скептично до цих установок відношусь, тому що ми ще досі знаходимося в стані війни. Я розумію, що ці реактори – це якісь модульні системи, вони невеличкі, проте все рівно є ризики їх пошкоджень. З ними є ще проблема міжнародної сертифікації. Тобто так, щоб прям вони десь в якійсь країні дуже там потужно використовувалися, такого ще немає. Міжнародне агентство з енергетики оцінює, що до 30-го року ринок цих малих реакторів досягне 21 гігаватт. Тобто це для… ну, вимірі цього світу не так багато. Тому теоретично так, але я за те, щоб такі рішення щодо встановлення таких малих модульних реакторів, воно приймалось з урахуванням позиції громади, позиції активістів, в тому числі екологів, всі інші. Тобто просто сказати, що давайте встановлювати і гроші на це виділити, я не підтримую такого. Чи допоможе енергосистемі, якщо українці почнуть встановлювати на дахах приватних будинків сонячні електростанції? Ну, самі по собі сонячні електростанції, вони є дієвими, як ми бачимо, тільки коли є сонце. Бо нещодавно Некокоренерго вводила додаткові якісь обмеження, я пам'ятаю, вона писала в своєму телеграм-каналі, тому що погода не сонячна, якісь хмари зайшли, і виходить так, що у нас нестача сонячної генерації для того, щоб покривати цей попит. Тому є гарна опція встановлення акумулятора разом з сонячними панелями, які дозволяє агрегувати цю електричну енергію, потім використовувати її там вечірні години. Це для приватних домогосподарств? Так. Приватні домогосподарства встановлюють це як єдиним модулем. Ці всі системи, вони є досить ефективними, проте ми ж розуміємо, що взимку їх ефективність буде знижуватись. Тому ось саме коли сонячна генерація йде з якимось акумулюючим пристроєм, це є дуже ефективно. І навіть зараз у нас енергосистема, да, у нас є сонячна генерація, і багато, але оця нестача маневрових потужностей не дає змогу дуже гарно її інтегрувати. Саме тому «Укренерго» ще в своїх планах з розвитку мережі зазвичай писали, що у нас нестача маневрових потужностей та систем накопичення енергії. Що взагалі в Україні з зеленим тарифом? Бо можна побачити дуже багато коментарів, відгуків на те, що там затримуються дуже виплати по зеленому тарифу, про те, що дуже тяжко підключити, бюрократія з підключенням. Тобто навіть ті, хто готові там якісь 5 кВт в мережу додавати, зіштовхуються з труднощами. Чому так? Ну, приєднати якийсь об'єкт до мережі завжди було складно. Перший етап – це отримання технічних умов. Але далі починається оця вся процедура, коли, наприклад, є будинок, і в нього є якась дозволена потужність споживання. Там часто це всього там, 5 кВт. Встановлювати 5 кВт, зазвичай, ніхто не хоче, бо хочуть заробляти на зеленому тарифі. І це виходить, що вже потужність станції обирається там 17 кВт, 15 кВт або навіть 20 кВт. Тобто виникає потреба тоді збільшувати оцю дозволену потужність. Це платна послуга від обленерго. І часто вона натикається на те, що є обмеження в мережі, оці локальні 0,4 кВт та низьковольтні мережі. Або в когось заживлений будинок одна фаза, треба три фази. І це все натикається на те, що потім це приєднання нове, тобто збільшить потужність, може обленерго тільки після якихось там робіт, тобто збільшення потужності трансформатора, або якщо нова лінія буде, або якщо вона буде однофазна, замінена на трифазну. І це все іноді натикається на місяці, або навіть на роки розтягується. Тобто така є. Сама процедура, така паперова, вона не дуже складна. І я не думаю, що хтось на рівні обленерго якийсь чинить перепони для того, щоб приєднувати цю потужність. Але оця проблема з тим, щоб споживати або видавати в мережу зайві потужності, вона натикається саме на розвиток мережі. І це є найбільшою такою проблемою. Потім ще ж були обмеження, коли встановлювали, просто брали оці земельні
ділянки, встановлювали просто панелі і казали, що це типу приватне домогосподарство генерить електричну енергію з енергії сонця. Зараз таке робити не можна. Тобто, якщо там є будинок на цьому майданчику, на земельній ділянці, тільки тоді можна там генерувати електричну енергію. Тобто зараз ще ось така, але це контроль, це правильно. Чи можливі сонячні електростанції в умовах міста або яка інша дрібна генерація можлива саме в місті? Можливо, все. Сонячні станції ефективні, наприклад, як дахові станції. Якщо це якась лікарня, да, ми розуміємо, що це дуже багато будівель, часто дуже багато в них власної території поряд. І забезпечити там лікарню, школу електрикою можна, просто встановивши оці сонячні панелі разом з якимось акумулюючим пристроєм. Це буде дуже ефективно, це можна робити, це потрібно робити. Ми знаємо кейси в Україні, да, коли там трамвайні депо собі ставлять також такі панелі, і хоч частку електрики, там на якісь свої там власні потреби, вони забезпечують. Тобто такі рішення вони повинні бути, вони повинні розвиватись. За минулий рік Німеччина, і якщо брати загалом весь рік, вони досягли показника 55% зеленої енергії. І це враховуючи те, що вони відмовились від атомної генерації. Так, вони там трошки відкотились назад з вугільною генерацією, тому що ця криза вся із-за війни, вони там трошки призупинили закриття теплових електростанцій. Тим не менш, вони рухаються дуже швидко до своєї мети, і до 30-го року вони хочуть досягти показника 80%. Тобто ми розуміємо, є кейси, що це працює, це успішно, вітро, сонце встановлюємо, генеруємо, а інше покриваємо, наприклад, тим самим газом. Це буде дуже екологічно, більш екологічно, ніж там вугілля. От. І це такий собі дуже потужний приклад зеленої трансформації. Що можуть робити багатоквартирні будинки для того, щоб хоч трошки себе якось забезпечити електрикою? Я сама мешкаю в такому будинку, да, і оці дебати, знаєте, в цих чатах зараз дуже активні. Комусь потрібно, щоб ліфт працював, але ми розуміємо, що це велика потужність, і встановити якийсь генератор, тобто це ж треба якийсь ємності для пального, правильно мати все інше. Тобто, але я виступаю за те, що треба просто виокремити нагальні потреби. Ми розуміємо, що взимку самим критичним буде це опалення. Тобто, якщо в мене на даху встановлена газова котельня, то мені просто потрібно взяти генератор, який буде забезпечувати оцю проштовхування, да, теплоносія по всіх будинках, тобто просто генератор достатньої потужності. Його можна придбати за власний кошт, або зараз є програми кредитування дуже вигідні. Друга проблема – це вода, коли тільки до 9-го поверху, mm-hmm. Зазвичай дає централізоване водопостачання. Це також можна встановити генератор і підкачувати цю воду. Це є швидке рішення і воно буде ефективне, тобто ми можемо пройти зиму, якщо ми до неї гарно підготуємось. Так, у нас може не буде світло ввечері, зранку, але якщо в квартирі буде тепло, то це вже буде добре. Що може зробити проста пересічна людина, щоб підготуватися трохи до зими, щоб полегшити собі? Я газова горілка. У мене є газова горілка, в мене є екофлоу, воно дуже дорого коштує, але його достатньо навіть для того, щоб холодильник заживити. Бо коли псується все, що було в холодильнику, ну це випустимо. Тобто в мене є пауербанк, навіть є генератор, але генератор – це ж така історія більше про те, що… Але от зараз ці всі екофлоу, що в них важливо, який параметр, що він дуже швидко заряджається. Тобто якщо навіть там вночі є світло там година-дві, тобто його можна зарядити, потім його в день можна використовувати. А от, до речі, з екофлоу, чи не визнають, ну, різними такими великими зарядними пристроями, чи не виникає теж певного дисбалансу, тому що не було електрики, всі там на якихось павербанках жили, потім різко всі включили екофлоу і різко зросла потужність споживання? Чи як правильно сказати? Ну, потужність буде зростати, але зазвичай ці екофлоу ми будемо заряджати вночі, я сподіваюся, тобто коли найменший попит, а використовувати вже їх в години, коли будуть відключення вечірні. Оскільки
Vokщек – це такий у нас фактчекінговий проєкт. Ми постійно боремося з фейками, дезінформацією. Які б найбільш такі поширені міфи, стереотипи, фейки ви виділили би от про поточну енергетичну ситуацію? Є такий міф, він, ну, ті, хто в темі, вони в шоці легкому, що Україна експортує електричну енергію. Це, ну, я не знаю, як це можна описати, тобто просто фізика, не знаю, 10 клас, вся енергосистема українська, зараз європейська, вона з'єднана. Якщо вона з'єднання, а чому ми працювали раніше з Росією паралельно? Бо якщо вона з'єднання, її дуже легко регулювати. Якщо там десь на атомній станції дуже потужний блок відвалився, інший там енергоблок на іншій станції підхопився навантаження, і система залишилася стабільною. Ми працюємо паралельно з енергосистемою Європи, і неможливо просто вимкнути всі вимикачі, щоб нічого не йшло. Тобто є фізичні потоки, вони йдуть в Європу, вони йдуть з Європи до нас. Але автоматика у нас є Некокренерго, є диспетчерський центр, який регулює область України і Молдови. Молдови нема свого центру, який регулює це все наш диспетчерський центр «Укренерго», тут поряд з вами знаходиться. Є автоматика, яка працює на цих лініях, вона встановлена, вона контролює всі ці потоки, і вона витримує, скільки треба. Нема імпорту-експорту – нуль, вона тримає нуль. Тобто, скільки пішло з України, стільки і повернеться. Якщо у нас зараз є імпорт, наприклад, гігават імпорту, то вона регулює так, щоб імпорт заходив, цей гігават, щоб різниця між тим, що заходить і виходить, була 1 гігават. Тобто експорту немає. Це можна перевірити на українських платформах. У нас є EnergyMap, той самий, який ми ведемо цю базу. Можна зайти на платформу NCE, але там є, вже читала, що хтось перевірив не в комерційних потоках, а в фізичних потоках. Так от є різниця між фізичними, вони будуть завжди. Якщо працюємо паралельно, вони будуть завжди. А є саме комерційні потоки. Це те, що продано на ринках на добу наперед, або там ще за довгостроковими контрактами. Тому саме дивимось в розділ комерційних перетоків, і все буде добре. Експорту немає. Після оцих ударів 8 травня експорту немає. Там він був ще іноді, але потім його не стало. Добре, Олено, дуже дякуємо вам за цю розмову. Нагадаю, що сьогодні ми говорили з Оленою Лапенко, експерткою з енергетичної безпеки Dixie Group. Почуємось.